А давайте розширимо аудиторію програми в інтернеті. Запустьте у своїх соцмережах техніку війни, щоб відволікти друзів від політики. У випуску ми відповімо на такі запитання. Хто може модернізувати БТР-60 і БТР-70? На що пересіли вбивці танків 93-ї бригади? Як перевіряють охорону армійських складів? Чи продасть Німеччина зброю Саудівській Аравії? Та яким місцем прославився російський депутат? Цього тижня ще понад 50 військових частин Збройних сил України переходять на нову систему харчування. До цього більш розширене меню в місцях постійної дислокації мало 5 бригад сухопутних військ та 10 частин ВМС. Проте наступний матеріал стосуватиметься сухих пайків, що також актуально. Наш Олександр Соловій відібрав топ-5 кращих в світі. В кінці 70-х саме американці здійснили революцію в області сухпаїв. Проаналізувавши досвід В'єтнамської війни, вони сформулювали нові вимоги до індивідуального раціону бійця, що діє у відриві від основних сил. Так з'явився найвідоміший на сьогоднішній день сухий пайок в світі – Meal Ready to Eat. Їжа готова до вживання. Головною його відмінністю від індивідуальних раціонів польових інших армій світу стала повна відмова від металевих консервних упаковок, що замінили пластиком. Meal Ready to Eat розділено на упаковки, кожна з яких призначена для одного прийому їжі – сніданку, обіду та вечері. До кожного обов'язково входить хімічний безполум'яний нагрівач. На даний момент існує кілька десятків варіантів індивідуального раціону харчування американського пайка, до яких постійно додають нові страви. Також у зв'язку з широкою географією воєнних дій Збройних сил США американцям довелося розробити так зване політкоректне ІРП. Отож, до варіантів меню всесвітньо відомого сухпаю додались також кошерні, халяльні і вегетаріанські варіанти. Енергетична цінність продуктів для одного прийому їжі такого сухпаю – 1300 кілокалорій. На початку агресії Росії тогочасний український сухпай «Форма-10» активно критикували в АТО, адже важив він багато, і їсти його було практично неможливо, а упаковка демаскувала в польових умовах. Нова еволюція добового польового набору продуктів «Посилений» розроблена спеціалістами Міноборони. Це щось середнє між європейською і американською системою комплектації. Він розфасований по м'яких ретор-пакетах, як у МРІ зі США. Кожен пакет розрахований на один прийом їжі – сніданок, обід або вечерю. Але при цьому є і групова упаковка, в яку вкладається добовий раціон бійця. Український сухпай розроблявся з урахуванням національних кулінарних традицій та має хороші смакові якості. В кожному пакунку є пакет для безполум'яного розігріву. Сама упаковка також призначена для того, щоб не залишати після себе слідів прийому їжі. Усі залишки збирають у пакет і потім або забирають із собою, або ж закопують. Матеріал, з якого зроблений пакет, швидко розкладається в землі. У сучасних українських сухих пайках є 7 видів меню на кожен день тижня для того, аби вони не приїдалися. У раціоні є борщ, різні супи, більше десятка комбінацій других страв, зокрема із яловичиною, свининою або курятиною. Кожна упаковка комплектується ложкою, солодощами, напоями, вологими та сухими серветками, а також жуйками. В середньому український добовий набір сухпаю, що може вважатися одним з кращих у світі, забезпечить військовослужбовцю 3500-4200 кілокалорій на добу. Дещо скромніше від попереднього французьке меню. Росіо ді Комбе індивідуаль Росія Шиф Фабієлю нараховує 14 варіантів. Номери з 1 по 7 не містять свинину. На відміну від американців, французи використовують більш традиційний спосіб розігріву за допомогою сухого спирту. Тобто до набору RCRI для нагрівання входять сірники, таблетки для палива та складний таганок. Також в комплекті є таблетки для очищення води, сміттєвий мішок, багатофункціональні паперові рушники. Французький сухпай має не надто зручну картонну упаковку з водонепроникною обгорткою. Проте завдяки її жорсткості можна уникнути дробіння під час транспортування. Кожна упаковка RCIR містить 2 головні страви. Одну закуску, 1 пакет швидкого супу, сирний спред, солодкі крекери, цукор, енергетичний батончик, плитку шоколаду, жувальну гумку та цукерки. До кожної страви є рекомендація з приводу розігріву. По вартості один французький сухпайок оцінюють як 5 американських і в 2 рази цінніший щодо кілокалорій. До речі, поширеними є припущення, що французькі сухпаї містять невеликі пляшки з вином. Однак це неправда і алкоголю в них нема. Чого не скажеш про наступний набір. В один із видів італійського сухпаю для військовослужбовців входять пакети 40% алкогольного напою «Кордіале», який раніше вважався стимулюючим лікарським засобом. Якщо загалом, то їх раціон називається спеціальний бойовий раціон харчування або Special Combat Food Ration. Кожного індивідуального пайка достатньо для бійця на один день. Італійські раціони мають 7 різних меню, що називаються модулі, і позначаються літерами від A до G. Кожен з них також має власний колір та розподіляється на 3 картонні ланчі – сніданок, обід, вечеря. Набір
Набір також містить пластикові столові прибори, паперові серветки, паперові мішки для сміття, крихітні одноразові печі на твердому спирті та сірники. З основних страв – паста, квасоловий суп, 2 консервовані індички. Тут також може бути рисовий салат, пакетики з соусами та спеціями для основних страв. На десерт – шоколадний батончик, консервований фруктовий салат і мюслі. Вода ні в один сухпайок не входить. Вона видається окремо або при можливості добувається на місці з використанням засобів знезараження, що є в комплекті. Середня енергетична цінність SCFR – 4500 кілокалорій. Британський сухпай Operation Ration Pack розраховується на добу. Він, як і попередня його версія, запакований в незручну картонну коробку. Його рекомендовано вживати не довше, ніж 15 діб. Хоча за рахунок харчових цінностей можна і всі 30. Далі необхідно перейти на їжу свіжого приготування. Для розігріву британська армія до цього часу використовує компактні портативні плити типу Tommy Cookers, переважно на твердопаливному спирті. Він, як і американський, містить релігійні та вегетаріанські види меню. Загалом існує 20 видів меню. Кожний сухпай складається з 2 головних страв на сніданок та обід, а також легкої вечері. Для головних страв розробники врахували і національні традиції. В меню зустрічається популярна в англомовних країнах курка тіка масала і вегетаріанська паста. Є також свинина з бобами в томатному соусі. Доповненням йде соус табаско, а замість хліба пропонується бісквіт. У сухпайку багато пакетиків традиційного для британців чаю, а також є кава. Є в ньому сірники, жуйка, засоби для очищення води, паперові рушники та вологі серветки. Серед усіх ОРП вирізняється великою кількістю цукерок, мармеладу та снеків. Енергетична цінність сухпаю в середньому 3800-4200 кілокалорій. 65 кораблів, 250 літаків, 10 тисяч одиниць наземної техніки і 50 тисяч військових. У такому складі цього тижня стартували найбільші з часів Холодної війни навчання НАТО. Маневри Trident Juncture 2018 триватимуть у Норвегії та поблизу її берегів до 7 листопада. Цим починаємо дайджест зброярських новин за тиждень, що минув. В рамках оптимізації структури держконцерну «Укроборонпром» 37 підприємств передають до Фонду держмайна України. Вони понад 5 років не ведуть господарську діяльність або повністю припинили функціонування. До речі, цього тижня виповнюється 2 роки, як захопили виробництво і прототипи військової техніки інженерної групи «Арей». Корабель морської охорони BG-32 «Донбас» повернувся в стрій після додаткового ремонту. Найбільше судно Держприкордонслужби на Азовському морі було очищене, пофарбоване і обслужене. Також відремонтовано рульові механізми, гвинти, вали, систему охолодження, встановлено протектори в підводній частині корпусу. Шепетівський ремонтний завод передав до Збройних сил чергову партію 220-мм реактивних систем залпового вогню «Ураган». Тут відновили усі вузли та агрегати. До речі, автори РСЗВ БМ-21УМ «Берест» також проводять науково-експериментальні роботи щодо заміни шасі та систем управління вогнем «Ураганів». Тож чекатимемо результатів. 93-я окрема механізована бригада отримала всюди ходи UTV для транспортування протитанкових ракетних комплексів «Стугна». Потужні кузови цих квадроциклів добре підходять для встановлення пускових установок танкових вбивць. Нагадаємо, раніше для цих завдань використовували застарілі транспортери переднього краю ЛуАЗ-967. На виконання доручення президента України 18 жовтня стартувала розбудова новітньої інфраструктури за міської штаб-квартири української зовнішньої розвідки на кшталт американської Ленглі. До речі, українські військові у Волноваському районі побудували дорогу протяжністю 920 метрів, залучили БАТ-2 і 3 самоскиди. 24 жовтня о 9:35 черговий склад паливо-мастильних матеріалів на Вінниччині при огляді потягу виявив сторонню особу з вибуховим пристроєм. Пакунок виявився імітацією, зловмисник співробітником СБУ, а провокація перевіркою. До речі, у залізничному пункті Конотоп прикордонники виявили в потязі Київ-Москва 5 прицілів до зброї. Міністерство оборони Росії прийняло на озброєння двосерійний автомат АДС калібру 5,45 на 39 мм. Зразок за схемою Bullpup здатний вести вогонь як у повітрі, так і під водою. Викидання гільз наліво чи направо може перемикатись. Гранатомет прийме усі модифікації ВОГ-25. Вага АДС 4,6 кг, а довжина 68,5 см. 11 заявок подано на тендер для обрання нового позашляховика для війська польського, яких мають придбати 1712 одиниць. Компанія «Лінкольн» продемонструвала поліцейським шерифам свою бронемашину «Лінко» за $297 тисяч. А компанія OTT Technologies презентувала найновішу генерацію броньовика Puma M36 MK6C2.
Нижньому Тагілі на виставці техніки депутат Ігор Зотов застряг в люці танку і його 5 годин намагалися звільнити рятувальники. Словаччина офіційно оголосила про намір придбати 81 бронетранспортер «Патрія», що у них прозвали «Видрою». А Міністерство оборони Латвії отримало усі гаубиці М109А5О1, придбані у Австрії. Компанія «Флір» розробила систему для бойових розвідувальних машин з розміщенням в ній безпілотника Black Hornet 3 Nano. Пускова установка VRS важить 23 кілограми, має скромні габарити і потребує живлення від 10 до 32 вольт. Комплект зв'язку літаючого чорного шершня працює на відстані до 2 кілометрів. Через відсутність двигунів Росія не здатна запустити серію малих ракетних кораблів «Каракурт» проекту 22800. Військово-морський флот Канади для заміни фрегатів «Халіфакс» та есмінців «Ірок'юїс» обрав кораблі на базі британського «Тайп-26». А на верфях США спустили на воду ударні субмарини проекту «Вірджинія» під назвами «Делавер» та «Вермонт». Airbus Helicopters затвердив ескіз проекту швидкісного дводвигунного гелікоптера «Рейсер». Катар відмовився від закупівлі 3 літаків виявлення та наведення Boeing І-737, угоду про які підписали у 2014-му на виставці Дімдекс. А бельгійський уряд прийняв рішення про переозброєння своїх ВПС американськими літаками 5-го покоління F-35. Канцлер Німеччини вважає неможливим постачання зброї Саудівській Аравії через скандал щодо вбивства журналіста Джамаля Хашкаджі. Нагадаємо, королівство є другим за обсягами покупцем військової продукції Берліну. До речі, 30 вересня влада Німеччини ухвалила військові контракти з Саудівською Аравією на суму 416,4 мільйони євро. 23-26 жовтня в Парижі пройшла міжнародна виставка і конференція «Євронаваль-2018». Дізнатися про новинки 400 компаній-учасниць прийшло понад 23 тисячі фахівців. Зокрема, було показано новітню крилату ракету «Томагавк Блок 4», дистанційно керований катер «Протектор USV» та прототип винищувача 6-го покоління «New Generation Fight». Їх модернізують в Україні, Білорусі, Казахстані, Азербайджані, Росії і не тільки. Адже бронетранспортери БТР-60 та БТР-70 вже давно не відповідають вимогам сучасного бою. Тож ми розпитали у користувачів на Донбасі, а також вітчизняних зброярів про те, що можна зробити з цими дідусями, аби вони ще послужили в армії. Плаваючий БТР-60 отримав бойове хрещення на острові Даманський, де проявилась його незахищеність навіть проти легких кулеметів. В Афганістані імідж братської могили піхоти через слабку броню закріпився. Карбюратору, как и легким, не хватает кислорода, нет ни моих, ни лошадиных сил. Руль, обмотанный бинтами, рвет ладони и взял же моду, ну что взбесился, я же тебя просил. До бойової переваги 60-ки можна віднести те, що навіть втративши 2 колеса, вона продовжить рух, але іноді з рельєфом Донбасу і усі 8 коліс не здатні впоратись. Якщо дорога хороша, асфальт там, или навіть польова дорога без грязі, без нічого, ну, кілометрів 60-90, до 90 йде, можна розігнати. Ну, а як дощі проходять, то не дуже. Зимою ним краще не виїжджати, тому що він не може тягнути, от, допустимо, нагору свою масу. Позитивом БТР-60 є наявність різних калібрів, проте бійці мріють про БТР-3 або БТР-4. Аналогічні бажання висловлюють механіки водіїв БТР-70, що стали потужнішими на 30 конячок. Його екіпаж зменшився до 8 бійців, а бічні люки оселились у нижній частині корпусу. До плюсів машини можна зарахувати озброєння, і на цьому все. Мінус то, що тут 2,53 газона, 2 двигателя стоять, 2 коробки. Коробки тут летять, шестерні не видержують. Двигателя теж не видержують тут. Так що, якщо ремонтувати двигателя, то їх треба вести 2 на стенд і їх там регулювати. Так що в ручному режимі ми стараємося, ми робимо, у нас це мало виходить. Влітку вони перегріваються, а взимку прогрівання забирає півгодини. Бійці кажуть, якщо не списувати, то допоможе хіба камазівський двигун. А у Центральному науково-дослідному інституті озброєння та військової техніки ще до агресії Росії нам заявили про версію модернізації БТР-70ДІ або БТР-7 від Миколаївського бронетанкового заводу. Тут двигун Iveco, що працює коректніше і дозволяє скоротити розхід пального вдвічі. Не кажучи вже про нові приціли, систему огляду панорама та кілька варіантів бойових модулів. Про
Про плани передати такі зразки морській піхоті нещодавно заявив президент. А на початку війни медики отримали серію машин з подібними характеристиками, які мають маркування БММ-70 «Ковчег». Прийнятий на озброєння армії у 2014 році, зразок має збільшений корпус для нож, медичного обладнання та умивальника, кондиціонер і 300-сильний двигун «Івеко». І це не єдина пропозиція. Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова пропонує модернізацію силової установки машин БТР-60 і БТР-70. Замість карбюраторних двигунів ГАЗ-49Б та ЗМЗ-4905 російського виробництва встановити вітчизняний дизельний УТД-20. Це зменшить розхід пального на 20%, збільшить потужність, швидкість і запас ходу. Також підвищиться пожежна безпека і зменшиться вартість експлуатації. Свої варіанти модернізації радянських бронетранспортерів пропонують і українські приватники. Наприклад, в кінці вересня у навчальному центрі Десна пройшли випробування модернізованого БТР-60 МК від компанії «Корд». Він отримав дизелі «Камінц», посилений пластинами бронезахист, на черзі бойовий модуль від Миколаївського бронетанкового заводу. Кількома роками раніше БТР-60Т від компанії «Техімпекс» також отримав двигуни на солярі та на чверть зменшив витрату пального, а запас ходу збільшив на 150 кілометрів. Проте розробник застосував більш суттєві втручання у БТР-70, які полягають у 5 основних конструктивних змінах. Вмонтований люк висадки десанта, як в БТР-80, замінені силові агрегати карбюраторні на дизельні, також поміняна радіостанція R123 на R173, адаптовані стоянкові гальма вже під цю машину, а ще на БТР-70 ми встановлюємо кондиціонер для комфорту екіпажу. Але інженерна фантазія на цьому не зупинилась, і 2015 року на базі 70-ки тут розробили бронетранспортер «Варан» з новим корпусом, що презентували у Києві. Це дозволило збільшити плавучість машини, застосування силового агрегату Deutz та трансмісії Ellison значно підвищує надійність і ресурс експлуатації цієї машини, а використання вузлів ходової частини та деяких деталей БТР-70 вплине суттєво на ціну. Майже 3 роки про зразок нічого не було чути, аж раптом 11-14 квітня на виставці Defense India 2018 показали анімаційну модель БТР «Варан». Восени ж до Києва доїхала натуральна версія, і на виставці «Зброя та безпека 2018» її вже позиціонували як окрему розробку, а не модернізацію БТР-70. Тож будемо намагатись ближчим часом зробити про неї окремий сюжет. Водночас відомо, що столичні конкуренти Техімпексу просунулись трохи далі. Збройні сили вже передали практиці 2 одиниці БТР-60 для такої модернізації. Бачимо вже медичну і в планах, можливо, міномет. Виробник, що вже успішно продає державі бронемашини «Козак-2» і «Козак-5», вже 2 роки пропонує власну версію модернізації бронединозаврів з СРСР. На виставці «Зброя та безпека 2016» вперше було показано БТР-60 у обгорці «Отаман 8х8». 12-тонник з двигуном «Івеко» попереду отримав кращу броню, бойові модулі та опції на вибір. Тож ми поцікавились, як змінився він за ці 2 роки. Поставили более мощный двигатель, трансмиссию перевели на гидравлику, что позволило освободить довольно много места в заднем отсеке. После выставки сразу начинаются испытания. В строю та на складах української армії ще багато радянських бронетранспортерів, які шкода здавати на металобрухт із отриманням БТРів-3 і БТРів-4. Тож пошук найкращого варіанту модернізації ще триває, і про його хід ми повідомлятимемо у наступних випусках. Наступного разу дізнаєтесь про ремені стрілецької зброї та американський РЛС ANTPQ. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Бережіть себе!